прелести iOS 7. Зараз вам покажу, як Google Voice апка заглючила. Мені дуже цікаво, чому це push notifications прив'язані до iTunes. Це такий між ними зв'язок не уявляє. Ну, тапати так можна довго і нудно. Тут результату ніякого. Ось на клавіатскому на Home button також. Ніякого результату. Зараз попробую заблокувати. Звиняйте. От і те саме. Okay.